За інформацією Національної служби здоров'я України станом на 24 квітня за програмою реімбурсації доступні ліки укладено договори з 903 аптечними закладами юридичними особами. Більше 6 тисяч точок відпуску ліків за електронними рецептами зголосилися взяти участь у цій програмі. Служба вже розпочала перші виплати аптечним закладам за договорами. На сайті виконавчого комітету Уманської міської ради можна знайти перелік місць відпуску лікарських. Засобів за електронними рецептами за урядовою програмою реімбурсації доступні ліки. Отже, в Умані товариство з обмеженою відповідальністю Авіцена, вулиця Незалежності, 57, вулиця Шевченка, 50. Приватне підприємство Темп-2011, вулиця Тищика, 23, вулиця Тищика, 25. Товариство з обмеженою відповідальністю Менго, вулиця Тищика, 23. Черкаське обласне комунальне підприємство Фармація, вулиця Небесної Сотні, 45, вулиця Максима Залізняка, 3, вулиця Івана Гонти, 2. Вулиця Білогрудівська, 2. приватне підприємство Конекс, вулиця Європейська, 8. Нагадаємо, що з 1 квітня урядова програма Доступні ліки перейшла в адміністрування Національної служби здоров'я України і стала працювати за новими правилами. Лікарські засоби за програмою відпускаються лише за електронними рецептами. Виписує їх сімейний лікар, з яким пацієнт підписав декларацію. Отримати необхідні лікарські засоби. Пацієнт може у будь-якій аптеці, яка має. Договір з національною службою здоров'я незалежно від свого місця проживання чи прописки.